Київщині відновили безпечний рух на місці 45 пошкоджених мостів. На частині з них облаштували тимчасові понтонні або дерев'яно-металеві переправи. Ще на трьох мостах у Вишгородському районі ремонт триває. Тимчасові штучні споруди зводять на мостах, що розташовані на дорогах державного значення. Зокрема, Чернігів-Чорнобиль через річку Прип'ять, Київ-Овруч через річку Уша, також Київ-Овруч через річку Грезля.